Я думаю, міра щирості поведінки людини в церкві визначається після її смерті вже на небі. Це таке спеціальне місце для цього призначене. Якщо говорити про суспільну оцінку, то ми розуміємо, що кожен президентський рух, він є індивідуальний. Це суспільна вимога, це потреба політичної культури, це вимоги радників і піарників. Я думаю, що і в одному, і в іншому вигляді люди були достатньо щирі, оскільки ми всі знаємо, що у Януковича була така, значить, я би сказав, певна прихильність і залежність від церкви, що церква Московського патріархату дуже добре скористалася. І безумовно, що у Порошенка теж є такий тип комунікації, але от в чому принципова відмінність. Я думаю, що у Януковича ця залежність була такого містичного поганського характеру, як би я сказав, прямої комунікації себе з Богом через старців. Адже оця от сама парадигма московська, вона не передбачає навіть особливо там Євангелія чи Святого Письма, а от там якісь спеціальні люди, довірені там старці, вони там розказують, як треба, значить, кого любити і до кого молитися. У Порошенка ця поведінка більш інтегрована в традиційну культуру. Вона, можливо, не є якоюсь виразно там індивідуальною, бо не є. Але я би сказав так, у випадку чинного президента це більш відповідає соціальним вимогам і потребам основної маси українського народу, такий тип поведінки релігійної. У випадку попередньому це була більш така поведінка, направлена на окрему групу соціальну, на свою нішу, на своїх. От там я, там наша церква, тут наші попи, тут наше все віддільне, тут моя хонка, тут моє Міжгір'я, тут мій Бог окремо. Порошенко все-таки є узагальнення, в цьому сенсі він подібний до Ющенка, як сказав, це продовження певної традиції культурно-політичної. Це в більшій мірі елемент дійсно культурно-політичний, ніж релігійний, оскільки віра є доказ речей незримих.